4 автобуси для пасажирських перевезень акуратно припарковані на площі Народній. Це чергова допомога Закарпаттю від угорських партнерів. Угорщина вже протягом року надає посильну допомогу Україні, будучи її добрим сусідом. Сьогодні 4 автобуси від міста Веспрем. Це продовження програми, яка була започаткована місяць тому в рамках візиту Модір Левенте, у рамках якої передаємо останню партію. Угорщина як надавала допомогу, так і надалі її надаватиме. Українці можуть розраховувати на те, що угорський народ і надалі підтримуватиме їх. Попередні 6 автобусів поїхали на деокуповані території Херсонщини. Цей транш громадського транспорту залишиться у Закарпатті. Дякую пану генеральному консулу Йожефу Бочки, дякую пану Левенте, Угорщині за те, що допомагають сьогодні в такий непростий час Україні. Ці 4 автобуси ми передаємо в Мукачський район та Хуський район. Вони вже фактично були розподілені ще раніше. Передаємо в розпорядження голів територіальних громад. Вони будуть визначати їхнє використання відповідно до дорожньої інфраструктури і до потреб населення. Я з паном Левентем говорив при попередній зустрічі про те, що нам потрібна також допомога спеціальною технікою, навантажувачами, там відповідними тракторами, прибиральниками і так далі, тобто спеціальну техніку. І ми попередньо обговорили, що також буде готуватися гуманітарна допомога в плані надання Україні такої техніки. Ще 4 автобуси доправлять на Закарпаття на початку червня. Загалом 14 автобусів угорські партнери передадуть на потреби українських громад, а також обіцяну техніку.